міжнародний прогноз погоди. 10 жовтня вшановується пам'ять преподобного Саватія Соловецького, одного із зачинателів Соловецького монастиря. Саватію у народі називали бджолярем, оскільки у цей день закінчували прибирати вулики на зимівлю. Бджолина матка відносить ключики від літа в далекі краї. Якщо на Саватія станеться грім, то зима буде безсніжною, короткою і м'якою. Найщиріші вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я, її ведуча Ксенія Гарашчук. Пропоную вам прогноз синоптиків на середу 10 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 1 до 6 градусів. Тепла вдень стовпчик термометра коливатиметься від 8 до 13 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 10 жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Ввечері небо затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматись ясна погода. Без опадів, температурні показники вночі коливатимуться від 7 до 9 градусів тепла, а вдень 6-14 вище нуля. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Якщо польові миші переселяються до людських осель восени, це на сувору зиму, а якщо весною – на мокре літо. Якщо болотяні миші влаштовують поверх купин гнізда на мокру весну і часті повені. Доки листя з вишень не опало, скільки б снігу не було, відлига його згонить. Коли стиглий овес вдруге зазеленіє, осінь буде непогожа. Калина вже достигла, а листя на ній ще зелене. Ось це на теплу осінь. Пізно зацвіла горобина, осінь буде тривалою. А якщо багато павутиння, це на бабине літо, значить це на ясну осінь і холодну зиму. Якщо влітку в лісі на горобині багато плодів, осінь буде дощова, мало плодів, передбачається суха осінь. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гарашчук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, звичайно ж, великого палкого кохання. На все добре, побачимось, бувайте!